Торги Нью-Йоркської фондової біржі сьогодні відкрили українці. Президент Зеленський дистанційно і перша віце-прем'єр Юлія Свириденко. Особисто вона зараз у Штатах із візитом. Мета якого – презентувати американському бізнесу нову платформу для залучення іноземних інвестицій «Advantage Ukraine». На її стартовій сторінці написано «Найбільша можливість у Європі із часів Другої світової». А далі двома мовами – українською і англійською – перелік конкретних варіантів щодо інвестицій. Оборонно-промисловий комплекс, металургія, енергетика, інноваційні технології. Там зібрано у нас проєкти на суму 400 мільярдів доларів. Тобто ми кажемо, ну да, звичайно, що це інвестиційні можливості. Це проєкти і від, які подавалися і державному установу, проєкти, які подавалися приватними інституціями, які шукають, наприклад, приватного партнера для реалізації своїх проєктів. Він буде доповнюватися і надалі. Саме меседж, що Україна – це найбільша можливість, найбільший шанс, обрали влучно. У Штатах багато бізнесменів з верхівки списку Forbes. І з задоволенням розкажуть вам, що розбагатіли, бо ухопили свій шанс, не втратили його. І розмови, що приходьте, вкладайте гроші, інвестуйте, поки інші цього бояться. Тим, хто не розуміється на американській ментальності, могла би здатися дивною. Але ризикувати, щоб бути першими і отримати найкращі умови – це дуже американська історія. І без камер неформально, і з українською командою цього дня зустрічалися перші особи фірм із гучними брендами. Але і недооцінювати, які ризики несе війна, теж не можна. Вони є, вони значні. Звичайно, що найбільше острах іноземного бізнесу є можливі військові дії на той території, яка сьогодні не окупована, та територія, яка вільна від загарбників. І ви знаєте, ми сьогодні презентували платформу Advantage Ukraine, де зібрані проекти, і частина проєктів із них є і в Центральній Україні, і в Західній Україні, тобто в умовно безпечних територіях. Звичайно, найбільший острах – це військові ризики. І тут ми намагаємося знайти механізм правильний для того, щоб страхувати такі інвестиції. І зараз працюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб такий механізм правильний віднайти. З тих, хто вже цікавився і розмовляв з українськими урядовцями, і Pfizer, і Bank of New York, і Wells Fargo – монстри, чиї акції знаходяться у лістингу біржі. І Штати теж – дуже правильна країна, щоб говорити з американцями не тільки про заробітки, повернені інвестицій, не лише малювати криві, а й про соціальну відповідальність бізнесу. Говорити прямо, бо США – держава, яка базується у першу чергу на принципах, головне з яких – свобода. Тому інвестиції в Україну – так, це шанс реально допомогти людям і бізнесу, який перевезли з гарячих точок, але ще і можливість зробити куди більше, цю свободу відстояти. Бізнес розуміє, що той, хто прийде сьогодні першим, буде мати найбільший вигоду, бенефіс, да, від реалізації таких інвест-проєктів в Україні. Але ми про це чуємо на зустрічах, про те, що вони хочуть підтримати Україну. І вони бачать, як відчайдушно Україна бореться за свою незалежність, за ці цінності, які, власне, сповідують і в Європі, і тут в Штатах. І я думаю, що цей фактор теж не можна нівелювати. І цим треба правильно скористатися для того, щоб на цьому етапі розказати про Україну, розказати про сектори, розказати про умови і показати рух України в напрямку і дерегуляції, рух України в напрямку свободи підприємництва. Це, власне, те, про що у Нью-Йорку і розмовляли із потенційними інвесторами. Зі Сполучених Штатів Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».